У Вифлеємі туристичний бум. Люди з'їжджаються з усіх куточків світу, щоб відсвяткувати Різдво у місті, де народився Ісус Христос. І хоча за григоріанським стилем свято розпочнеться лише ввечері, на вулицях вже панує святковий настрій. Біля церкви Різдва Христового сяє ялинка. Містом розгулюють актори у костюмах Санта-Клаусів. А гостей розважають виступами місцеві музиканти. Ми прийшли сюди, аби відчути надзвичайну атмосферу Вифлеєма, адже це місце народження Ісуса Христа. Ми б хотіли зробити людей трохи щасливішими, оскільки живемо в складні часи.